Ярослав Захарченко. Чоловіче, ти співав мурку. Ти співав зеківську мурку на Новий рік. А тобі потрібно було в той час взяти книжку, підручник історії України і почитати, яка кров тече у наших венах. Це кров убивців, претензів, січових стрільців, чорних запорожців, злодоянців, шістдесятників. Це всі ті люди, які не побоялися Червоної армії, не побоялися казематів. Вони вийшли і стояли за свій народ, стояли за Україну. Слава Україні! З них починають проститися руки. Тому давайте голосно нагадаємо про те, що ми чекаємо тут